Може, ми хочемо зробити для достиження того, щоб русини були признані в Україні так само, як і в других ушитках других держав світу, у других державах світу. Що ми маємо зробити для того? Майже настав час зробити аналіз опиту нашого формування, переосмислити і переосознати самих себе як організацію, котра представляє інтереси русинів як таку, котра могла би діяти має ефективно. Рада Європи повіла так. Не будемо чи не можемо, не маємо можливості, бо українці суть на Україні. Україна не є в Європі. Прото ми ще тим не можемо займати. Парламент Європейський, Рада Європи. Парламент, пробачте, парламент Європейський. Ми ті ж маємо проблеми з українцями. Маємо від часу комунізму, коли ми були узнані за українців в наших державах, і тепер іде натиск українізаційний. Європейський парламент смотрить ще лем як держава реалізує, то значи виповнює права, які дала меншині. Але не був аналізований, чи не було скарг на то, що єдна меншина переслідує другу меншину. Я думаю, що і на Україні йде демократія, і часом і вона мусить іти. Хоч, як вже я тепер виповім, бардзо непокоюючи суд одродження націоналістичних таких тенденцій на Україні. То мене непокоює, то не лемість на Україні, то і в Польщі. Як в кожному процесі суспільним, думаю, що воно перейде і бити може по таким сильним націоналізмі, по тим наступить ліпший період. Але то очевидно в тій хвилі, яко, то бардзо буде залежало від зовнішніх чинників, як від того, яку ми маємо силу. Бо ми сили реальної не маємо, натомість як будуть відповідні час, відповідні зовнішні чинники, то наше стояння на тим становиску і вперте підтримування того становиска якраз буде добрим моментом, бо то буде припомнення, що ми зме ще о то все бороли. Тому що ми раді за всі держави, де проживають русини за Готаром, що в них, в принципі, свій сопор давно рішений, і вони займалися своїми культурними і другими акціями. На жаль, нам треба, по-перше, обідати нашу державу, що русини не є враги. Русини такі ж законопослушні громадяни, як і другі національності. Авторитетна делегація мала б пояснити, довести аргументовано в парламенті нашої держави, що вопрос признання русинів є таким же главним, як і другі задачі, які ставили перед собою правительство нашої держави. Знаємо добрі, що судді різні проблеми, які не можемо порішати в рамках єдної держави, що то мусить бути порішено на міжнародному рівні, то значить, наприклад, вопроси визнання нас, русинів на Україні, так само вопроси того, що і ще все існують і в наших державах, європейських організацій, які суть українською і бесідують у нас вже з мерусинами і так далі. І тото швидко, то не може бути справа рішена лише в одній державі, то мусить бути справа рішена міжнародними інституціями, котре суть відносно гу людським правам, гу меншиновим правам, гу правам меншинових язиків і так далі. Споїтися в тому, що ми не лем на Україні би добивалися право, а щоб укріпилися і самі у собі у своїх державах, я тут думаю, в сенсі асиміляції. І які програми би ми могли по цим двом напрямам добиття прав русинів на Україні, на Подкарпатті, і за торможіння тої асиміляції, котра де-факто є у нас. Треба і правових людей, юристів, говорячи, на основі котрих ми могли составити такі аргументи не у парламент України, а у Європейський парламент і у Совіті Європи, і в ООН, котрі лежать, котрі показують той нонсенс, котрий є тепер у Україні з боку прав людських русинів. Над печатком нагору пишете імено чоловіка, або хлопінець, або ябінець, або рекети. 35, 36,
Ще одна інформація, вечеря, вечеря і забава. Вони не мають за вечеру, а є вечеря за шицьких, і то добра вечеря. А за прийшлих будемо мати. От окремо ті, хто ланчує. Я десят. Пан Бобінець має 34 роки, і пан доктор Лавінець 44 роки. До цього часу було звернення Венеціанської комісії, да, щодо визнання русинів, але українська влада зігнорувала і ігнорує по цей час щодо визнання їх, так? А зараз я думаю, що більш підхід буде правильний з юридичної точки зору, тому що звернення буде вже тоді до Європарламенту, так? І в цьому контексті зараз, в якому знаходиться Україна, співпраця з Євросоюзом, так? Думаю, що будуть певні покращення. Ну, проблема, я думаю, загальні йдуть глобалізація в всьому світі, так? Великих народів поїдання малих. Так, будемо говорити. Це відбувається не тільки в Україні, а це відбувається в всьому світі. Це йде асиміляція, так? Так, можна казати, так як іде глобалізація в усьому світі, іде бізнеса глобалізація, так іде і народу, так іде і мов різних глобалізацій. Поїдання великих, великі мови поїдають маленькі. Русинам Європа, Сербії, Хорватії, там, Румунії, Словаччини допомагає держава. Тобто їх там визнано як національну меншину. В Україні, в Закарпатті у нас такої підтримки немає. Як кажуть, патріотизм важливий ще в тому контексті, як кажуть євреї, да? Що якщо ти хочеш бути патріотом, ти повинен пожертвувати і фінансово в тому числі, да? Якщо ти патріот. А в контексті України у нас на культуру постійно не вистачає коштів, да? Це ми говоримо за ті статті, які є захищені, да? З державного бюджету. Тому претендувати якимось маленьким, там, я образно говорю, народам або націям, які компактно проживають на території Закарпаття, ну, не було, не вистачало все, да? А зараз тим паче, що не вистачає. Інший момент, що да, є можливості в інших напрямках розвиватися, ну тут вже залежить від організацій, які цим займаються на території Закарпаття і в інших країнах. У закарпатських русинів є така проблема, вона вже багато років, що вони фактично йдуть кількома течіями, які час від часу взаємопоборюються. Ну ця проблема я зараз і висвітилася на конгресі, да, що різними організаціями, різними течіями, як ви кажете, йдуть до однієї тої ж цілі. І це взагалі приємно, ну, притаманно українцям, да? Два українця, три гетьмана. Я думаю, тут закарпатці не дуже відрізняються в цьому плані. І ці наслідки, воно, ну, відчуваються. Тому що не можуть виступити тої з потужною силою, щоб захистити свої інтереси в першу чергу. А волати до іншого, ну то, я думаю, це ми вміємо.